сьогодні у медіа-центрі Чернігівської ОВА. Ми поговоримо про роботу місцевих органів влади на Прилуччині з протидії та запобігання домашньому насильству. І про це говоритиме наша спікерка, заступниця голови Прилуцької районної державної адміністрації Олеся Пісенко. Будемо стартувати. Пані Олеся, будь ласка. Вітаю. Сьогодні ми разом зібралися з вами, щоб проговорити, що домашнє насильство не можна замовчувати, бо це калічить, руйнує життя і вбиває. Ми знаємо, що говорити на цю тему в голос дуже складно і інколи навіть дуже боляче. Попри війну, проблема насильства нікуди не зникла. Як ви знаєте, в будь-якій екстремальній ситуації ті проблеми, які існували раніше, вони лише загострилися. І люди, які зазнали такого насильства саме під час війни, їм складніше знайти допомогу, тому що вони часто залежні від свого кривдника, як фізичного, так і матеріального. Саме з метою надання соціально-психологічної допомоги постраждалим у Прилуцькому районі сьогодні діє 11 мобільних бригад. Так, це ви зараз можете бачити. Перепрошую. Це ви можете бачити зараз на екрані. Команда мобільних бригад надають безоплатно соціально-психологічну допомогу людям, незалежно від статі та статусу. Зокрема, вимушено переміщеним особам. Хочу звернути вашу увагу на динаміку створення мобільних бригад після об'єднання територіальних громад. Отже, ми можемо побачити, що у 2019 році було створено 3 мобільні бригади, у 2001-му 6 мобільних бригад, у 2002 році 1 і у 2003 році ми вже маємо у всіх територіальних громадах мобільні бригади. Тобто на території Прилуцького району діє 11 мобільних бригад. І хочу зазначити, що Прилуцька районна державна адміністрація зробила максимум з можливого для того, щоб ці мобільні бригади були утворені на території району. Так як основними завданнями мобільної бригади, це перш за все є надання психологічної допомоги постраждалим. Це реагування саме на повідомлення про виникнення насильства. Це інформування постраждалих осіб про медичні, юридичні та інші послуги, які вони можуть отримати. Консультування постраждалих саме про їхні права та про їхні можливості. І проведення інформаційно-просвітницької діяльності. Окремо хотіла б акцентувати увагу саме на роботі мобільних бригад. Якщо дивитися у розрізі 3 років, то ми з вами бачимо на екрані саме тенденцію до зростання. От давайте, наприклад, візьмемо Срібнянську територіальну громаду. У 2021 році 32 особи отримали послуги мобільної бригади. Дивимося, у 2022 році це 50 осіб, а у 2023 – 128 осіб. І ми бачимо з вами динаміку, але динаміку не до зростання самих випадків насильства, домашнього насильства в сім'ях, а динаміку до того, що люди стали обізнаними і люди перестали замовчувати саме насильство в сім'ї і почали говорити про це голосно. Принагідно, хочу наголосити, що отримати консультативну допомогу від мобільних бригад ви можете, звернувшись до керівника мобільної бригади. Всі контакти, ми зараз бачимо на екрані, ви можете знайти на офіційній сторінці як районної державної адміністрації, так і на офіційних сторінках територіальних громад. Окремо ми додали посилання на нашу Facebook-сторінку. Ви можете перейти як за посиланням, так і за QR-кодом. Також варто відмітити, що у Прилуцькому районі створені і функціонують 2 соціальні служби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Саме у грудні 2021 року у Варвинській територіальній громаді була утворена консультативна служба при Варвинському центрі соціальних служб. А у листопаді
23-го року Прилуцькою міською радою при Центрі соціальних служб. Покращити якість надання послуг постраждалим від домашнього насильства допомагають саме і громадські організації, і благодійні фонди. Ви зараз можете бачити це на екрані. Це такі як громадська організація «Інноваційні соціальні рішення» у Варвинській громаді, громадська організація «Ладенстарт» у Ладенській громаді, а Прилуцькою міською радою налагоджені тісні зв'язки з громадською організацією Чернівським громадським комітетом захисту прав людини, громадською організацією «Ластрада Україна», Центром гендерної культури, Центром зайнятості вільних людей. У Прилуцькому районі постійно проводиться інформаційно-просвітницька діяльність. Ми розповсюджуємо буклети, розміщуємо інформаційні матеріали на наших офіційних сторінках, в соціальних мережах. Великою саме складовою у боротьбі домашнього насильства є щорічна всеукраїнська акція «16 днів проти насильства», яка проходить з 25 листопада по 10 грудня. В рамках цієї акції нами було започатковано такі акції, як, ми зараз можемо бачити це на екрані, акція «Не ламай калину». Бо, як ми знаємо з вами, що калина – це етнонаціональний символ жінки, тому саме 25 листопада, у Міжнародний день боротьби проти насильства щодо жінок, у Прилуцькому районі висаджуються кущі калини. Це інсталяція взуття, це наче мовчазний символ, такий символічний протест щодо насильства. Також акція «Приміряй на себе стрічку». Ми знаємо, що кожна стрічка, кожен колір має своє значення. От, до прикладу, ми бачимо помаранчева стрічка – це символ протидії насильства. Синя саме стрічка – це протидія насильству щодо дітей. А біла стрічка – це протидія насильству щодо всіх форм насильства щодо жінок. А червона стрічка – це символ боротьби проти СНІДу. Особливо приємно, що з кожним роком долучитися до акції виявляє бажання велика кількість людей. Окремо хочу відзначити, що до даної акції ми долучили як учнівську молодь, студентську молодь, заклади освіти, заклади охорони здоров'я, заклади соціальної сфери, медичні заклади. І особливо приємно, що у цьому році ми до акції долучили діток дошкільного віку. Тобто ми не толеруємо насильство, починаючи із раннього шкільного віку. Ми всі з вами розуміємо, що вплив насильства під час війни зростає у різних формах. Тому саме існування таких спеціалізованих служб вкрай важливо. Тому що ми маємо усвідомити, що насильство ми не толеруємо. І якщо воно трапляється, то ми повинні про нього говорити голосно. Дякую. Дякую, пані Олесю, за детальну інформацію. Бачимо ситуацію по Прилуцькому району. Шановні медіа, чи є запитання у вас? Під час зараз повномасштабного вторгнення і бойових дій, в тому числі на території Чернігівської області, чи спостерігаються якісь відмінність у тому, з чим і з якими ситуаціями доводилося стикатися соціальним службам, фахівцям, які безпосередньо працюють у таких ситуаціях, сім'ями і так далі. Чи є якісь зміни, тобто я маю на увазі характер поведінки, наприклад, людей схильні до якихось там порушень і так далі. Тобто, чи оце я маю на увазі загальна атмосфера, нервозність, агресивність і, можливо, характер якихось от дій, скажімо так, насильницьких, чи він змінюється? Ну, ви зараз знаєте, що наше ментальне здоров'я потребує більшої уваги. Що стосується випадків по зверненню домашнього насильства, то я б не сказала, що якісь такі кричущі випадки є. Статистика трішки є плаваюча, тому що ми знаємо, в 2022 році вона не так велася.
тим паче ми розуміємо, що велика кількість вимушених переселенців. Ми маємо близько 10 тисяч на території Прилуцького району, тому ця ситуація контрольована і завдячуючи, ще раз хочу наголосити, мобільним бригадам, допомога надається і всі випадки, які виникають, приділяється максимальна увага саме мобільними бригадами і керівництвом територіальних громад. Дякую за запитання. Чи є такі ситуації, коли змушені потерпілі в сім'ях, наприклад, жінки з дітьми, просити про тимчасовий прихисток, скажімо, поза межами свого, тобто вони змушені рятуватися, так би мовити, від агресорів? Ну, таких кричущих випадків не було, тому що ми проговорюємо це як і в закладах освіти. Тобто, якщо виникає, ми от чуємо дзвіночок від. Ми знаємо, що ми зараз проводимо роботу з дітками у як і дошкільних закладах, так і у школах. Про те, що якщо є випадок домашнього насильства, він має звернутися до свого класного керівника. Тобто ж, вже ми на ранньому віці, проте знаємо, що відбувається в сім'ях. І якщо ми тільки десь відчуваємо якийсь дзвіночок, то це здійснюється попередні виїзди, проговорюються з сім'ями, і тому ми, знаєте, на цьому ранньому етапі намагаємося в синергії з територіальними громадами здійснити ту профілактичну роботу, щоб у таких кричущих випадків, про які ви зараз говорите, не відбувалося. Дякую. Дякую вам. Якщо більше запитань немає, тоді брифінг завершено. Спасибі за участь. Дякую вам. Дякую.